Сценарист, режисер і колишній актор студії «95 квартал» Денис Манжосов спростував інформацію про те, що саме він замінить Володимира Зеленського на сцені. Нагадаю, що Манжосов, до речі, однокласник Зеленського, покинув колектив «Кварталу» у 2013 році. 4 роки він здобував освіту в Нью-Йорку у відомій кіношколі. Тепер повернувся до України, де збирається знімати кіно. В інтерв'ю 9 каналу зробив акцент на короткому метрі. А чутки про можливе повернення до студії «95 квартал» Денис Манжосов назвав дурницями. Ви знаєте, це огромна нелепость, яку хтось підсунув, і це глупость. «Квартал» – це моє дитинство, це моя сім'я, це моя душа. Я завжди обожав і обожаю цей колектив. Але в якийсь момент я почав себе ловити на мислі, що ті речі, які я коли-то любив і робив з огромним ентузіазмом і з огромною любов'ю, деякі речі я почав робити механічно. Це заставило мене задуматися. І другий фактор – я завжди хотів вивчати кіно, я фанат кінематографа.